У Черкасах визначилися із датою другого туру виборів. Міського голову будемо обирати у неділю, 22 листопада. Таку дату затвердила Черкаська міська територіальна виборча комісія. Нагадаю, у другий тур вийшов чинний мер Анатолій Бондаренко, набравши понад 37% голосів виборців, а також місцевий підприємець Віктор Євпак. За нього свої голоси віддали майже 20% виборців.